Очевидно, що папський синод, який відбувся у жовтні місяці цього року, це дуже важлива подія в житті католицької церкви. Це є надзвичайний папський синод, тобто скликаний позачергово. На цій сесії з України були два представники. Був представник Римо-католицької церкви, голова єпископської конференції єпископів України владика М'ячеслав Мокшицький, і греко-католицьку церкву України представляв я. Центральною темою цього синоду це було питання душпастирства родини у світлі викликів, які має сьогоднішній світ, у світлі нової євангелізації. Я би сказав, була дуже така цікава, навіть деколи гостра дискусія. Хтось її коментував як дискусію між консерваторами і лібералами. Я би її назвав дискусію між теоретиками і практиками. Тому що всі ісповідують одну і ту саму віру і доктрину щодо таїнства подружжя. Що подружжя – це є таїнственний, вірний, нерозривний і плідний союз чоловіка і жінки. І це церква навчає. До цього вона готує своїх вірних як дорога до подружнього щастя. Але ми сьогодні бачимо, що більша половина подружжі, навіть тих, які уклалися у церкві, протягом перших 5 років подружнього життя розпадаються. Сьогодні щораз то зростає відсоток людей, які є розлучені, а деякі з них є повторно одружені. Тобто, яким чином душпастирювати по відношенню до них? Адже ж вони не можуть до причастя приступати, не можуть отримати розрішення гріхів у тайній сповіді. Як помогти цим людям отримати спасіння? І очевидно, що велике питання було теж, як сьогодні помогти молоді укласти щасливе подружжя. Владики з цілого світу говорили, що близько 70% дітей у цілому світі, в тому числі, ми кажемо, і Україна є заторкнута цим феноменом, росте без родини. Тобто для них сім'я не є привабливим проектом їхнього життя. І тому сьогодні на Заході кількість молодих людей, які хочуть одружуватися, різко зменшується. Як поступати? Як помогти сьогодні молодій людині укласти щасливе подружжя? Оце якраз ті теми, які були в центрі уваги отців синоду. Очевидно, що вони є дуже актуальні для України. Тому що згідно статистики ми знаємо, що між 60, а деколи 90% подружж в деяких частинах України розпадаються. Ми маємо величезну кількість дітей, які ростуть без батьків. Феномен соціального сирітства. Отож, як нам зберегти сім'ю в Україні? Ми знаємо, що в часи переслідування сім'я зберегла церкву. Бо ми у сім'ї навчилися молитися і вірити в Бога. І сьогодні, якщо колись сім'я зберегла церкву, то сьогодні церква покликана зберегти сім'ю. І таким чином зберегти здорові фундаменти для українського суспільства і української держави. Отож, перед нами ще рік приготування до наступної сесії, вже звичайної сесії папського синоду. Якраз цей рік є і буде роком пошуків різних душпастирських методів. Отож, з одного боку, сьогодні питаємося себе, як по-новому готувати молодь до щасливого подружжя, щоб воно потім не розпалося. А з іншого боку, як душпастирювати по відношенню до розлучених? Тобто, якими методами? Можливо, якимись новими літургійними актами? Можливо, потрібно якихось нових молитов? Нового вивчення їхньої ситуації? Цей рік – це буде роком якраз праці над цим. Я сподіваюся, що Вселенська Церква, Католицька Церква на всесвітньому рівні спроможеться запропонувати якісь нові виходи, нові розв'язки. Тому що той, хто шукає, той знаходить, каже Христос у своєму Євангелії.
Отже, я добре зрозуміла. Лише будете говорити це душпастирські проблеми чи пропозиції. То натомість не буде це догматичне якийсь синод, не будете рукати таїнства Богоборожнечі. Значить, я би хотів тут чітко ясно сказати, що як цей надзвичайний синод, так і звичайний синод у жовтні наступного року не торкатиметься питання доктрини церкви. Вчення, віра церкви є незмінною. Віра в церкви в те, що подружжя християн є святим таїнством. Це є подружжя між чоловіком і жінкою, і воно є нерозривне аж до смерті. Ця віра є незмінна. Але наше завдання сьогодні полягає в тому, як помогти людям жити повноту цієї віри в сучасних обставинах, які є такі агресивні по відношенню до інституту сім'ї.